За даними Генштабу, ЗСУ відбили всі атаки росіян на Донеччині останньої доби. Їх було 11. І вдалося знищити два ворожих склади з боєприпасами. Розкажіть, як людина, яка перебуває зараз на фронті, саме на цій ділянці, як це впливає на ведення боїв і чи зменшують після таких влучних ударів росіяни інтенсивність вогню? 4-та бригада оперативного призначення, в складі якої є батальйон «Свобода», продовжують виконувати задачі. І минула доба дійсно характеризувалася тим, що особливо на Бахмутському напрямку ворог пробував доволі сильно атакувати саме піхоту. Дуже багато піхотних атак було відбито. І дійсно, на жаль, ворог знищує дуже патріотичне, дуже гарне українське місто Бахмут вогняним валом, тобто йде постійні артилерійські обстріли навколишніх територій навколо Бахмута. І дійсно, будь-яке знищення боєприпасів, тобто коли ми даємо відповідку, коли ми цілимо по ворожій артилерії, по ворожим боєприпасам, так чи інакше обстріли вщухають, тому що ворогу потрібно додатковий час привести ці боєприпаси, поновити запаси. Але повторюсь, ситуація надзвичайно складна, тому що ворог сконцентрував всі свої зусилля, зняв з інших напрямків, можливо, якісь резерви, я не знаю точно, але сконцентрував свій основний там вогняний вал. Я не можу сказати, що це удар, тому що ворога не вдається просуватися вперед, ворог несе величезні втрати, він сконцентрував, на жаль, єдине, що дуже багато артилерії, яка просто рівняє, просто знищує кожен куточок, кожне дерево, кожну посадку і кожну будівлю там навколишніх сіл, навколо Бахмута і самого міста. Ви сказали, що відбивали піхотні атаки. За їхню, як вони діють, як вони воюють, ви можете скласти своє враження, хто є ці підрозділи? Це мобілізовані, це найманці, це кадрові військові? Хто? Традиційно для ворога ще там по їхній тактиці, ще з квітня, ще з травня, вони пускають на розвідку боя так званих одноразових солдатів. Це ми почули перемовини їхні в Сєвєродонецьку, коли вони казали посилай ще більше одноразових, перемовини в раціях перехоплення. Вони самі так називають швидкомобілізованих, новомобілізованих солдатів або вагнерівців, зеків, яких не швидко руч зібрали з російських тюрем. Тобто це, власне, такі солдати, які швидко попали на війну, можливо, десь не по своїй волі. Є в нас зв'язок? Ми вас чуємо? Можливо, десь не по своїй волі попали на війну. І, відповідно, це є якість тих солдатів атакувати, їм доволі часто не дають нормальної амуніції, тому що розуміють, що вони не повернуться з цього ж першого бою. І навіщо на них витрачати, за логікою російського командування, яке, в принципі, використовує тактику часів там 43-го, 44-го, 45-го років, коли оцей кривавий маршал Жуков потопив сотні тисяч життів, в тому числі українців, в річках при їх штурмах. І тоді логічним, за людською логікою, ці мобілізовані, ті ж самі ув'язнені, вони б могли скористатися нашим проєктом «Хочу жити», чи здаються в полон, чи є такі факти? Я сподіваюся, що вони будуть все більше і більше здаватися в полон. Єдине, що специфіка таких атак, їм навіть їх зібрали, їм нічого не пояснили, вони перший раз стикаються. Якщо вони виживуть після першого бою, в чому я дуже сумніваюся, адже наша артилерія працює добре, наші війська працюють дуже добре, то, можливо, вони задумаються. А коли нам доводилося на інших місцях допитувати таких полонених, то вони взагалі не знали, куди вони їдуть. Їм сказали просто приїхати, поселитися чи зайняти там оборону. Вони навіть не знали, що вони йдуть, по суті, в атаку, тому що вони йшли в розвалочку, так, не, ну, скажімо так, не зібраними, без відповідної тактики. Вони просто йшли і навіть не знали, що їм доведеться фактично зачищати. Тобто таким чином їх і посилають штурмувати позиції.
За даними української розвідки, росіян відправили на неробочих танках наступати. Можете підтвердити цю інформацію і продовжити оцінити їхнє озброєння, їхню бойову техніку? На жаль, на щастя для нас, дуже багато їхньої техніки – це відвертий металолом, але, на жаль, для нас ця техніка і ці неробочі танки так само мають гармати. І специфіка цієї війни – те, що в більшості випадків будь-яку техніку після появи у нас джавелінів, ендлавів, там, матадорів, іншої далекобійної протитанкової зброї, стугну, корсарів тощо, танки почали застосовувати фактично як артилерійські установки, самохідні артилерійські установки, і це є складність. Тому, на жаль, якщо і танк несправний з точки зору ходової, його можна все одно закопати і використовувати як якусь стаціонарну гармату, і це теж величезна незручність для нас. Наскільки багато людей лишаються в містах і чи намагаються люди з окупованих територій виїжджати? З окупованих територій я, ясно, наскільки от, власне, не бачив, що перетинали лінію фронту, там на тих ділянках, на яких там ми були чи є, але те, що на наших територіях ситуація дуже неоднорідна, дуже різна і більшості, ну, в принципі, дуже багато людей виїхало, тому що рятують своє життя. Але якщо хтось і лишається, там люди старшого віку, для них є основним аргументом, кому ми потрібні, куди ми поїдемо, що ми там будемо робити і де ми будемо жити. Тобто, от такі проблеми вони задають, коли там намагаємося спілкуватися. Але, ну, власне, робимо все можливе, щоб вберегти життя мирних українців. І це робити, власне, нелегко. Вони ускладнюють вам роботу. І з іншого боку, на окупованих територіях, от ви казали, що наша артилерія, вона влучна, але, наскільки я пам'ятаю, всі ці роки, працюючи в зоні АТО, ООС, наша артилерія не стріляла по об'єктах інфраструктури, по житлових будинках. Це ускладнювало протистояння саме росіянам. Нині, де вони базуються? Знову використовують ці об'єкти? Наскільки легко визначаються от їхні місця перебування? Дійсно, хочу сказати, що я пам'ятаю ще з 2014 року, коли воювали в Дебальцево, тоді відповідав за артилерійську розвідку 25-го батальйону, був в артилерійській розвідці 25-го батальйону, і дійсно була певна така заборона наводити нашу артилерію по населеним пунктам, адже це наші села, це наші люди там живуть, і уникати можливості там нанесення збитку для наших місць, для наших сіл. Зараз війна стала дуже-дуже динамічна, дуже насичена, тому ми в першу чергу спираємося на дані аеророзвідки, артрозвідки, інших видів розвідки для того, щоб знищувати ворога, як тільки він з'явиться, як тільки він визначить себе. І це доволі часто в різних умовах, різних обставинах трапляється. І подавити ворожий вогонь. Критично важливо для нас це подавити швидко, влучно, вчасно ворожий вогонь для того, щоб він не вбивав наших солдатів. Життя кожного солдата для нас це найбільша цінність. Що може полегшити і пришвидшити, це дуже гарна аеророзвідка. Тобто, от, власне, і батальйон «Свободи» зараз так само потребує великої кількості квадрокоптерів, дронів, мавіків тих самих, які полегшать швидкість і вчасність, і якість подавлення ворожого вогню. Так, і ми закликаємо всіх українців донатити ЗСУ, допомагати, і в тому числі на дрони. І ще коротко. Сенат Польщі визнав російську владу терористичним режимом. Ви, як ніхто, це відчуваєте, їхній тероризм. Як ви вважаєте, інші країни будуть доєднуватися? Мене, як офіцера української армії, як Національної гвардії, дуже сильно злить, коли ми воюємо з ворогом в окопах, фактично, в бойовому зіткненні артилерію. І цей ворог, розуміючи, що він не може нас перемогти, він дуже багато зусиль, повторюсь, сконцентрував на Бахмуті, йому не вдається досягти успіху. І мене злить те, що ворог починає воювати з мирним населенням. Це не є чоловіки, це не є, це не є чоловіки в класичному розумінні
вони уникають прямої бійки, і коли вони починають битися вже дуже підлими методами, тому це є справжні терористи, які від паніки, від своєї безсилості починають робити ті речі, які не можна робити ніколи. І це є проявом величезної слабкості. Дійсно, це є терористичний режим. І єдине, що коли Сенат Польщі визнав російський режим терористичним, я можу сказати нарешті, краще пізно, ніж ніколи, але весь цивілізований світ це мав ще зробити 24 лютого або навіть в 2014 році.